З традиційними порушеннями та поодинокими фактами підкупу пройшли вибори до 11 територіальних громад Одеської області. Упродовж усього виборчого дня 29 жовтня фахівці Комітету виборців України фіксували різноманітні порушення. Помилки в бюлетенях, приховану агітацію, перешкоджання діяльності спостерігачів та журналістів. Поки що задокументований лише один випадок підкупу виборців у Шабо. Лідером серед порушень став Куяльник. Проте імена перших переможців уже відомі. Дальницкая ОТГ, на первом месте Крутюк Сергей, самовыдвиженец. Березовская ОТГ, на первом месте Григораш Валерий, ВО «Батьківщина». Куяльницкая ОТГ, Паламарчук Сергей, самовыдвиженец. Маякская ОТГ, Дяченко Виктор, действующий глава. Знаменская ОТГ, Войников Иван, действующий глава. Вилковская ОТГ, Дзядзін Николай. Антилідером заявкою виборців стала Старокозацька громада – це 30%, а найбільший показник у Куяльницькій громаді – 62%. За словами фахівців, сьогодні повинні завершитися усі формальності. Найближчими днями будуть оголошені офіційні результати виборів. Можливо, але...